Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами технікою вишивання такої цікавої мережки, яка називається безчисна мережка в прикріп або безчисна мережка настилками. Вона досить широко розповсюджена на Полтавщині, і саме її ви могли бачити в моєму відео «Сорочка для подруги». Як і будь-яку мережку, розпочинаємо із качалочки, такої закріпки, яка буде тримати наші ниточки на місці і не дозволить тканині осипатись. Я вишиваю на 4 нитки, можна брати на 3, на 5, в залежності від розміру вашої тканини. Оскільки я не люблю зайвий раз рахувати, то я собі вишиваю качалочку так на око. Потім залишаю ниточку, щоб при необхідності дошити цю качалочку. Далі по ниточці на тій самій висоті відміряю відстань, яка мені потрібна для цієї мережки, і вишиваю таку саму качалочку. Якщо ваша мережка досить довга, можна спочатку відшити прутик на ту довжину, яка вам необхідна, і потім там вже зробити качалочку. Це справа зручності. Мені ось на таких невеличких відстанях зручніше зразу відшити 2 качалочки. Наступним кроком я вишиваю рядочок одинарних прутиків. Їх я вишиваю на 3 нитки і ниточку не витягую. Безчисна мережка вона буде така плотненька, і зайвого ажуру я додавати не хочу, тому ниточку не витягую. Але ви дивіться по своїй тканині, по своєму задуму, і якщо необхідно, звичайно, що ниточку під прутик можна витягувати. Дошиваю до кінця рядочка. Якщо в кінці залишилось 2 ниточки або 4 ниточки, то так і роблю останній прутик на 2 чи на 4 ниточки. Далі виколюю голку на виворіт і гарнесенько закріпляю нитку в качалочці. Далі залишаю 2 ниточки полотна і вирізаю 1 ниточку. Таким чином роблю чисницю. Цей крок не обов'язковий, але в моїй сорочці була саме така мережка, то я так і роблю. Воно додає додаткової такої собі декоративності. І тут я вишиваю високий прутик циркою. Я думаю, всі ви вмієте вишивати ці прутики, а саме про цю техніку я розказувала у своєму найпершому відео. Там все дуже детально і покроково розказано, тому якщо не володієте цією технікою, залишу посилання внизу під відео. Тут важливо повторювати ниточка в ниточку все те, що ви вишили в першому кроці, щоб ніде нитку не розколоти, не пропустити і так далі. Далі я відраховую кількість ниток, яка мені потрібна для мережки. У мене це 8 ниток. Я зазвичай роблю на 1 менше, ніж має бути настилок. Дошиваю качалочку до необхідної кількості і потім знову пруткую вже інший край цієї мережки. Спеціально вам показую саме такий процес вишивки, коли видно не тільки технологію шва, так, але й те, як я його розраховую. Тому що вишивка – це такий живий процес, в якому дуже багато змінних, і немає такої жорсткої формули, яка каже, що потрібно тільки 9 ниток вирізати, 3 нитки на прутик і так далі. Все рівно все це дуже залежить від матеріалів, які ви використовуєте. Тому вважайте, що ви бачите, як я собі відшиваю зразок на незнайомій тканині і розмірковую над тим, які мені залишити пропорції для цієї мережки. Далі підрізаю всі горизонтальні ниточки, які в нас залишилися, і потихеньку обережно їх виймаю. Для такої коротенької мережки я виймаю всі ниточки. Але якщо ваша мережка досить довга, то краще виймати кілька ниток на той рядочок, який ви шиєте. Настилки я вишиватиму перле 8. В бродері або в перле ця мережка виглядає дуже такою об'ємною і декоративною. Оскільки я вишиваю в 1 ниточку, то нитку я ось так припарковую і потім починаю вишивати настилки. Про техніку вишивання настилок в мене теж є відео, щоправда, там мережка через чесницю, але техніка абсолютно та сама. Єдине, що там було зручніше через чесницю закріплювати нитку і переходити
від елемента до елемента, а в цій мережці нам потрібно буде трішки поморочитись. І для переходу до наступного елемента виходити на виворіть. І там ось так просиляємо нитку в ці настилки, виходимо на потрібну нам відстань, це в мене теж буде 4 оцих прутика, і далі знову відшиваю настилки. Ця мережка в мене складається із 3 рядочків, в кожному рядочку 3 настилки, і вони дещо зміщені між собою в такому ніби шахматному порядку. Сам малюнок дуже простий, вишиваю я його без схеми, але ось тут можете роздивитись схемку, щоб було зрозуміло, що я тут вишиваю. Ось таким чином вишиваю перший рядочок до кінця. В кінці в мене не залишається потрібної кількості прутиків, щоб завершити елемент, так? Тому я вишиваю тільки половину, пришиваючи настилками до качалочки. Потім я перевертаю тканину і все те саме повторюю з іншої сторони. Виходить, зверху цієї мережки. Як ви бачите, тканину я кручу в різні сторони, як мені захочеться. Мені так зручніше, але якщо вам зручніше інакше, то так само можна вишивати на п'яльцях, можна тканину не крутити, а вишивати там все по порядку, тобто верхній рядочок зверху, нижній знизу. Це все справа звички і того, як вам зручніше. Я ж переходжу до середнього рядочку. Його мені шити найменш зручно, тому що тут такі потрібно робити переходи досить довгі, і теж на вивороті. Я так само вишиваю своїх 3 настилки, потім виводжу голку на виворіть. В оцих настилках протягую ниточку до чисниці і по цій чисниці переходжу до наступного місця, де воно має вишиватися. Ось так. Не дуже комфортно вишивається, тому що приходиться постійно тканину повертати, перевертати. Але мені дуже подобається результат, і я вважаю, що воно того варте. І плюс різні малюнки ось цієї безчисної мережки, вони вишиваються по-різному. Саме цей малюнок отак дещо незручно вишивається. І якщо у вас є свої лайфхаки чи своя послідовність виконання цієї мережки, обов'язково діліться нею в коментарях. А також поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо вам цікава тема. Буду дуже вдячна за будь-яку підтримку, тому що це відео я знімаю і монтую без світла, але дуже хочу, щоб люди, які шукають цю інформацію, могли її знайти. Тому тримаємось, вишиваємо, донатимо і до зустрічі!